Знакомство с Владом Чеховым. Вы знаете, я уже настолько в силу своей работы... Вы слышите, меня вызывают. Да, я позже розкажу. На Новий рік відпочивають усі, крім артистів. Саме тому молодий, але вже відомий російський співак Влад Чехов вирішив відсвяткувати це свято задовго до офіційної дати, запросивши на це дійство друзів, колег по цеху та дітей з дитячого будинку «Місто щасливих дітей», над яким нещодавно взяв опіку. Підготовку до зіркового нового року Влад почав ще влітку, коли приступив до зйомок свого другого за рахунком кліпу «Новогодня». Вбрані ялинки, новорічні вогники, штучний сніг, запах мандаринів, веселий настрій та хітове пісня – це усі складові успішної новорічної відеороботи, за яку взявся відомий кліпмейкер Олексій Сідов. Зйомочний процес – це взагалі було щось потрясаюче. Ну, представте, да, в августі 40-градусну жару просто взяти так і людей всіх одягти в ці шуби, дубленки. Ну, класно було, дуже класно, дуже здорово. З Владом – одне удовольствие роботи, правда, приємно. Але чудовий настрій на знімальному майданчику було важко зберегти через аномальну літню спеку. Ті, хто був вдягнутий по-святковому, з легкістю перенесли температуру плюс 40. Але це стосувалося лише тих, хто з'являвся у кліпі на декілька секунд. Головним героям довелося не солодко. Вони 24 години не знімали новорічних костюмів, які не тільки досить важкі, але й не були призначені для плюсової температури. По-моєму, крім катаклізмів, які кліматичні, по-моєму, хуже нічого. Бути не може, хоча ми, по-моєму, забули вже вечором, після того, як зйомки закінчилися. Дебютувала в якості акторки і українська співачка Яна Романова, яка зіграла головну героїню в новорічному відео. Так, це перший мій дебют такий. І я дуже щаслива, що на самом деле допомогла Владу Чехову з новогоднім кліпом. Тому що він дуже хороший мій друг і Влад... Перед самим святкуванням у пресі з'явилися гучні заголовки, що російський співак перекупив пісню «Новогодня» у самої Верки Сердючки. Співак це ніяк не коментував, але на власній вечірці зізнався. І завжди щось прибавляє, добавляє, тому що ця пісня була написана для Верки Сердючки, і поки вона думала, купати її чи ні, ми її купили у автора. Тобто ми не перекупали, слава Богу, тому що мені прийшлось платити більше, ніж потрібно. Співак подарував усім присутнім декілька своїх нових пісень, які увійдуть до його дебютної платівки, яка з'явиться у музичних крамницях на початку 2011 року. Привітати Влада Чехова з Новим роком та виходом нового відео прийшло дуже багато друзів співака. Радіоведучий Андрій Чиж, поетеса Лариса Архипенко, Андрій Князь, Тетяна Чепель, Яна Романова, співачка Мілоска, Андрій Юрець, Наталя Пугачова та багато інших. Снігуркою цей вечір виступила сама Белла Огурцова, яка зізналася, що бути Снігуркою набагато краще, ніж її грати. Ви знаєте, мені вже дуже немало років. И за все свои годы я уже привыкла быть Снегурочкой, поэтому я себя чувствую абсолютно комфортно. Причем, вживаясь в роль Снегурочки, я думаю, что я в нее не вживаюсь, я ее живу. Потому что Снегурочка, знаете, это такое понятие на один день, ну, на новогодние праздники. А я Снегурочка по жизни. Я вот такая вот веселая, заводная, молодая, всегда интересная, всегда долгожданная, как Снегурочка. Снігурка настільки вразила усіх гостей своїми новорічними історіями, що артисти теж вирішили поділитися своїми спогадами. Однажды у меня был нестандартный Новый год. У меня родители уехали за границу и работали там много лет. Ну вот только в первые годы, когда они уехали, я только закончила школу. Я на Новый год собрала всех своих одноклассников, и отмечали у меня дома. Вот это был действительно самый необычный Новый год. Это был второй год, как мы закончили школу. У нас была встреча выпускников незадолго до этого. Я говорю, так, ребята, мы все отмечаем у нас дома. Причем это был не один класс, это было три класса, три потока. Это была трехкомнатная квартира. Боже мой, это какой дурдом был. Могу вспомнить такую историю, что я, будучи подростком, встретил Новый год в шкафу, потому что я еще не знал, сколько нужно употреблять спиртного. И поэтому я совершенно естественно перепил и встретил Новый год в шкафу. Я там уснул. Один раз мы рванули на Рождество в сумасшедшую вьюгу в Карпаты. Это была такая авантюра, но мы с этим справились, получилось здорово. Поехали. 5-7 рок я завжди зустрічаю на сцені. От тільки 2 роки назад я нестандартно зустрічав для себе Новий рік, бо було, ну, якраз почалася криза. Ні в кого не було грошей і ніхто не запрошував артистів. І ми поїхали, я зі своїми друзями поїхали в Карпати на таку майже заброшену дачу. І це було все 31-го числа, ми 31-го приїхали, десь година була 4-та, ми поїхали в ліс, зрубали ялинку. Це мені нагадувало Новий год Простоквашино, знаєш? Що було десь там на криші, що було там якісь дитячі іграшки, ми понадівали на йолочку. І після того
десь без 15-12 ми слухали вже, чекали виступ президента, і в нас почали, от є п'єци, я не знаю як, п'єци, знаєш, такі старих хатах є, ага, де топлять дровами. І в нас почали ті п'єци тріскати, і почало горіти хата майже. І ми ходили з відрами. І обливали все, коротше, повідкривали вікна, ми всі були в диму, ну до 12 години все витрилося. Новорічне святкування тривало майже до ранку. Артисти танцювали, співали, куштували новорічні страви та ще довго залишалися на новорічному вогнику від Влада Чехова.